Сьогодні в Україні активно впроваджується реформа децентралізації влади, якою передбачено об'єднання громад. Цей процес викликає чимало запитань серед сільських голів та мешканців району. Аби обговорити найактуальніші моменти реформи, у Борисполі за круглим столом зібралися експерти з питань державного управління, представники влади району та сільські голови. Тема засідання – децентралізація, базова реформа взаємовідносин центру і громад, перші результати на Київщині. Голова Київського обласного відділення Комітету виборців України Юрій Бут зазначає, що основна ціль круглого столу – почути думку представників місцевого самоврядування. Цей голос якби знизу ми хотіли би донести до і президента, до парламенту і до Кабінету міністрів. Оце наше таке завдання, бо ми як громадська організація маємо вплив і до нас прислухаються, тому цей голос якби тих безпосередньо учасників, які задіяні і потім будуть фактично жити з цією реформою, їх голос треба почути. У залі відбувся жвавий діалог. Серед головних тем, які обговорювалися – правове регулювання децентралізації в Україні, засади добровільності та фінансування об'єднаних громад, а також децентралізація у контексті конституційної реформи. Ми на території району проводили громадські слухання, неодноразове зібрання із сільськими головами з активом для того, щоб рухати цю реформу. Ми розуміємо, що ця реформа потрібна. На території району було заплановано формування 4 громад, розповів голова Бориспільської райдержадміністрації Дмитро Воронін. Проте Кабінетом міністрів України сьогодні затверджено створення лише 2, зокрема Мирненської та Воронківської територіальних громад. Є методика Кабінету міністрів, яка визначає доцільність об'єднання, економічну доцільність об'єднання в територіальну громаду. Райдержадміністрація опрацювала 4 варіанти, які були подані на затвердження обласною радою, вони були затверджені і потім передали на Кабінет міністрів України для затвердження. Дмитро Олександрович зауважує, що мешканцям району необхідно на практиці продемонструвати переваги об'єднання територіальних громад. І якщо це буде дійсно позитивний досвід, то реформа по децентралізації впроваджуватиметься значно швидше та ефективніше. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини Телеканал Бориспіль.